Епідситуація у Рахівському Великому Бичкові наразі не найкраща. Станом на 10 годину 15 квітня у селищі зафіксовано 9 випадків коронавірусу. Один з них летальний. Нещодавно помер лікар місцевої амбулаторії, інфікований COVID-19. Враховуючи вище сказане, 9 квітня було тимчасово призупинено роботу міської лікарні та амбулаторії. Медиків обстежували, а приміщення закладів дезінфікували. Вчора, 14 квітня, амбулаторія частково відновила роботу. На жаль, один лікар місцевий, який помер, для нас це було несподіванкою. Відповідно, прийшлося свого часу закрити. Це 9 числа була закрита місцева амбулаторія, були проведені аналізи. Від кожного сімейного лікаря, від медсестер було взято проби. Це приміщення було дезінфіковано двічі, було після закриття і зараз перед відкриттям. Обстеження пройшли лікарі. Сказали, хто може виходити на роботу у вузькому так колі. Більшість лікарів проводимо всього обстеження, консультації, то все по телефону. Люди присилають нам якісь фотографії хворих, що можемо розуміти об'єктивно, так що можемо подивитися, кому дуже треба щось, бачимо, що не інфекційне, нічого такого серйозного, та кажемо, приходіть, а ні по телефону. За словами медиків, на телефоні цілодобово надають посильну допомогу, просять жителів селища не панікувати, дотримуватися всіх превентивних обмежень. Селище зараз під час карантину знаходиться на карантині. Відповідно, в нас в селищі працюють лише продуктові магазини, автозаправочні станції та аптеки. Решту магазинів або інших підприємств, які припинили свою роботу у зв'язку з масовим поширенням. Ну, ми надіємося, що Бог помилує і дійсно ми вийдемо з цього з мінімальними жертвами. Останній вже тиждень, що був, вже минулий тиждень, вже вони більш-менш дотримуються. Людей налякали, розумієте, ці випадки, а тепер вони вже, мабуть, дотримуються. Ну, до цього часу ми їх не могли ніяк. Навіть на дверях вже в нас місяць написано у мене при вході не заходити без маски. Люди заходили без маски. Тут причина цьому всьому. Вони заражають лікарів, заражають самі себе і свою родину. Лікарі ж попри страх вийшли на роботу і продовжують працювати на передовій боротьби із смертоносним вірусом. А тому наполегливо просять і місцевих жителів бути свідомими, дбати про своє здоров'я, безпеку оточуючих і медиків, зокрема. І, звичайно ж, дотримуватися карантину. Місія у нас – тримайтеся карантину, не виходіть лишнього разу. Ну, люди стараються, але не більшість. Мабуть, ця ситуація зараз у нас у нашому районі Великому Бичкові трошечки їх насторожить. Будуть більш серйозно відноситися вони до цього. Дуже їх просимо, аби вони і нас берегли, бо бачать, що яка ситуація, берегли себе, своїх дітей. Без карантину ми не справимося.